червоному куті Ринга Титаренко Катерина, Київська область, і в синьому куті Персінюва Аліна, Одеська область. Катерина Титаренко пішла вперед, намагається переламати. Але Еліна досвідчений боєць, вона вже бачить і дуже жорстко намагається відповідати. Фізично десь міцніше виглядає Катерина. Але дуже гарний правий прямий від Еліни. Дуже багато пропускає Еліна ударів руками в голову. Десь треба, мабуть, підняти ручки. Сильно широко стоять. О, сама пішла вперед і дуже непогана зв'язка з рук зайшла в голову. Спортсмени намагаються переламати друг друга в клінчі, але це в них не дуже гарно виходить. Більш активна все-таки у нас спортсменка з червоного кута Титаренко Катерина. Персінюва поки якби намагається захищатися і відбивати її удари. Непогана зв'язочка. От це те, що, мабуть, хотів би бачити від неї тренер. І рівний. Закінчується перший раунд. Так, ми не бачимо переваги ні однієї спортсмена. Ось це непогана комбінація. Удар клінчі може вирішити долю цього раунду. Перевагу мала Еліна в плані підтримки трибун. Ну і підтримки трибун, да, і вона досить активно і провела кінцівку цього двобою, да, захватила шию суперниці, провела 2-3 добрих удари колінами. Подивимося, що буде далі. Тут все ж таки. Так, оцей момент може вирішити долю цього раунду. Але бажання в обох. Так, бажання багато в обох, так. Команда з Одеси підтримує свою спортсменку. В цьому плані вони просто супер. Так, молодці, вони боліють за своїх, підтримують їх. Я думаю, Еліна відчуває це. Батьки дітей разом з ними. Ну, я вам скажу, це в багатьох видах спорту, що одесити, батьки з Одеси дітей завжди супроводжують. Я маю на увазі в різних так, не тільки групах. З Одеси, так, ну, так з Одеси і особливо, них... батьки з Дніпра їздять завжди за своїми дітьми. Ми багато бачили тут їхніх. І мами, і тата. Ми бачимо, дуже активно почали другий раунд обидві спортсменки. Ну, так, знову другий раунд так само. Питання про бензин. Скільки вистачить? Ну... З того, що ми бачили в минулих боях, то бензина в цих дівчат. Так, так.
Хоч вони самі маленькі, але бензина в них достатньо. Я так розумію, залили. В молодших дівчатних там було по 3 по 2, 2 хвилини. Тут 3 по 3. Так, тут 3 по 3, так. Да. Але це вже не перший бій. Еліну ми вже бачили. Вчора півфіналі. Так, вчора півфіналі. В неї дуже був такий важкий бій. Вона його витримала. Із... Вона з Марією Гичкою проводила поєдинок. Так. Доволі переконливо здобула перемогу в ньому. Так, невеличка перевага і в неї зараз є. Але все може змінитися водночас. Дуже непогана в неї техніка, вона б'є ударом рукою в живіт, збиває дихання суперниці і тут же переводить на голову. На цьому раунді Преснєва має перевагу. Так, да, в цьому раунді перевага йому за неї. Причому працює серійно. Так, серії вона, як то кажуть, накатує, вона йде вперед, вона багато працює. Не дає суперниці ні єдиного шансу почати свою, почати атаку. Да, тут вже перевага відчутна. Це гарний захист у неї. Оцей раунд, я думаю, що судді тут так, думаю, тут нема ні в кого ніяких сумнівів, хто переможе цього раунду. Ми не будемо називати прізвище, але я думаю, сумнівів нема ні в кого. Це досить очевидно було все ж таки. Так. В плані активності, і влучності, і тиску на суперниці. Після цього у нас буде ще один останній поєдинок чемпіонату. Це буде вага до 60 кілограм. Киянка Лілія Хоменко зустрінеться з Аліною Ломовою із Харківської області. Бачимо, що дівчата так в клінч і ну, Титаренко вже так трішки більш втомлено, знаєш, більш заповільнені рухи. Пресньова така, як так, енерджайзер. Заведена, так, іде да, вперед. Маленький енерджайзер. Перезарядила да. батарейки і далі. Так. Напевно, від тренерів є якийсь підзарядний пристрій, який дозволяє в перерві підзарядити. Так, так, так. Це говорить про те, що вона дуже гарно підготовлена до цього турніру була. Але вона і достатньо так різноманітна.
веде поєдинок. Так, технічно, і в неї дуже гарний тренер Максим Неледва, він її підготовив, він знає, як з нею працювати, її можливості. Десь їй потрібно добавити ще швидкості, чіпкості в ударах. Я думаю, це все буде робота на лапах, на мішках, вона все буде поставлена, зроблена. Якщо вона поїде на чемпіонат світу, я так думаю, що вона поїде, то вона буде підготовлена досить добре. Максим – один із тренерів збірної команди України. Останні 30 секунд поєдинку. Останні 30 секунд, так. Чемпіонату України. Це не останній, це передостанній. Ще один бій буде. Та там, я розумію, буде... А, ще Хоменко лінія, Ломова ліна. Так, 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 буде дуже... Так, Лома... Не поспішайте. Ломова ліна досить відома спортсменка. Звучить гол. Член збірної команди України. Завершився поєдинок. Нагадаю, це було протистояння Катерини Титаренко з Київської області. Еліни Персньової я з Одеси. Я думаю, що рішення судді буде одноголосне. І ця вага була до 54 кілограми. Задоволені одеські вболівальники. Удар коліном, розворот, другий удар коліном. Класика. Ну що ж, шановні глядачі, давайте ще раз поаплодуємо нашим прекрасним спортсменкам. Ну що ж, у цьому запеклому і на думку судей одному з найефектніших поєдинків сьогоднішнього турніру перемогу і чемпіонський титул в категорії до 54 кілограмів заслужено отримала спортсменка із Синього Куна Персньова Еліна, Одеська область. Це було неймовірно. Такого характеру, такого прагнення долі до перемоги ми не бачили дуже і дуже давно. Сльози радості. Так, емоції, ну, мені здається, що вона повинна була розуміти, що вона виграла цей бій. А тут... Так, але сльози радості. Так, ну, зрозуміло, що вона для цього багато-багато працювала. Вона ж дівчинка, да. Емоції ну, це переповнюють жінки, тут її. Емоції, так, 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 так. Емоції.